У Борщівському районі у річці Нічлава масово гине риба. Про це повідомили громадські активісти. Екологічне лихо спричинили викиди у річку хімічних речовин одним із підприємств краю. Найгірша ситуація у селищі Пищатинці. Там люди скаржаться на жахливий сморід, через забруднення річки гине худоба та домашня птиця. Забір води люди зробили самостійно, бо екологи на місце події не приїжджають. Зі слів активістів, на місці працюють правоохоронці. Деталі ситуації повідомляє телефоном очевидці. Ми виїхали в село Пищатинці, це біля Борщова, буквально 2 кілометри. Бачимо тонни мертвої риби і мутна, каламутна дуже вода. В озері на даний момент проводиться забір води. Поліцією Борщова слідчі працюють, опитують, тут є свідки, і на даний момент готуються супровідні документи для того, щоб відправити воду на експертизу. То ми вже зразу і почекаємо, щоб ми воду самі взяли і відправили сьогодні на експертизу. Завтра вона вже буде в Тернополі. Після цього, коли буде проведена експертиза, можна буде говорити про винуватців тих, хто скинув ці нечистоти в озеро. Тому що на даний момент, наскільки ми розуміємо, що є кілька заводів поблизу, це є і маслозавод, і спиртзавод, але поки не буде експертизи, поки ми не побачимо місце цієї води, від чого ця риба подохла, то немає, зарано ще буде говорити. Но люди скаржаться на те, що це кожен рік так робиться, і на протязі 20 років. І люди прийшли, вже побачили, що йде запор води, але і починають жалітися, що в них і худоба здихає, і коні, і бички, якщо поп'ють в цей момент з озера. Вчора, це вже другий день проводиться оцей скид води під час дощу, кажуть, місцеві вони завжди це роблять. І вчора це було просто масово. На даний момент ми бачимо вже трошки менше риби, вони кажуть, є. З екологічної служби ми не бачимо нікого, хто би мав би зараз тут працювати і нараховувати збитки. Ну, поки працює поліція і є, напевно, представник.